Je tu ďalší diel série Ukrajinské zety. V dnešnej lekcii sa budem venovať 7. pádu. S rybou i kartoplejou. S rybou. Z rybou. A zemiakmi. I kartoplejou. Vy ľúbite salát s kapustou? Máte radi šalát s kapustou? Môj táto jesť vareniky s kapustou. Môj otec. Môj. Тато. Є. Їсть. Кнедлички. Вареники. З капустою. З капустою. Вони не їдять кнедлички з... з сем'яками. Вони не їдять вареники з картоплею. Салат з рибою і лимоном. Шалат з рибою. Салат з рибою. А цитроном. І лимоном. Мой отець є кнедлички з капустою. Мій тато їсть вареники з капустою. Вони не їдять вареники з картоплею. Вони не їдять. Кнедлички з капустою. Кнедлички... Ні, з капустою, з зем'яками. Шалат з рибою а цитроном. Салат з рибою і лимоном. Це капуста, а це салат з капустою. Тут є капуста. A toto šalát s kapustou. Dúfam, že tam nebude ten člen. Mohol tam byť. Moja klobasa a môj sendvič s klobasou. Moje klobasa i môj buterbrod s klobasou. З чим ви їсте рибу? Чим їсте рибу? З чим ви їсте рибу? З чим є тенто шалат? З чим цей салат? Піца. Вона їсть піцу з ковбасою. Піца. Вона є... Піцу з ковбасою. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Ти їс рибу з картоплею. Їш рибу з зем'яками? Čo, s čím ješ rybu? S čím? S čím je, viete? Vy jíste rybu. S rybou a zemiakmi. Z rybou i kartoplejou. Sto percent.